Твоя кров може воювати. Фахівці Закарпатської обласної станції переливання цьогоріч запустили серію виїзних заходів. Медики виїздять у зазначені місця, аби оперативно здійснити забір крові. Адже досі є гостра потреба у донорах. Тому і з метою створення стабільних запасів крові та її компонентів і шукають різних шляхів. Розпочали із Ужгородської міської ради. Тільки за перші кілька годин роботи зголосилися 30 донорів. Ми виїжджаємо всюди по області, тому що кров завжди потрібна. Компоненти треба для лікування і військових, і наших мешканців нашої області. У нас постійно є із Міністерства охорони здоров'я, скидається нам потреба, на яку лікарню ми маємо відправити, ми маємо заготовити це. 15 січня ми відправили велику партію, тепер нам треба назбирати багато, скажімо так, доз крові, щоб мали ми знову змогу відправити на схід. Самопочуття все добре? Щось не так, зразу кажете, добре? Добре.